7:30 ранку, і ми розпочинаємо новий інформаційний день. У студії для вас працює ведуча Надія Драганчук. Вітаю. Працівники молокозаводу, що у Городку, сьогодні о 9:00 ранку вийдуть на акцію протесту. Під стінами тамтешнього підприємства люди вимагатимуть повернути їм зарплату, яку не отримують від січня цього року. Про це повідомила колишня працівниця молокозаводу Ірина Скрипнік. За словами жінки, їй підприємство заборгувало близько 4000 гривень. Другим там до 3, іншим там може бути 600 рублів, є ще більше, скажімо, там 5 і 6 тисяч, різні суми. Завод то робить, то не робить, такого. Вони запускалися місцями. Тут тобі 3 дні поробили, тиждень стоїмо. Поробили знову там 3-4 дні, можемо простояти 3 тижні. 3 березня завод зупинили, вони його не закривають, людей ті, що там працюють, не розраховують. Тобто людям не можна і на другу роботу устроїтися, і тут вони обіцяють, що вони запустяться. Подробиці конфлікту намагатиметься з'ясувати наш кореспондент Юрій Курочка. Він виїхав до Городка. Деталі розповімо у денних випусках новин. Частини дороги Р-48, що поблизу села Бережанка Чемеровецького району, відремонтують. Привести до ладу планують 1,8 кілометрів, вартість робіт – майже 9 мільйонів гривень. Інформацію підтвердила фахівець зі зв'язків з громадськістю Служби автомобільних доріг в області Наталія Колодій. Ремонтна бригада наразі укладає нижній шар із гарячої асфальтобетонної суміші. Далі покладуть верхній шар покриття товщиною 5 сантиметрів. Продовжуємо випуск. Вихованець Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Андрій Островський та його тренер Сергій Якимчук сьогодні їдуть до Дніпра на всеукраїнські змагання з настільного тенісу. Змагання мають назву ТОП-16 і до участі запрошуються 16 найсильніших кадетів держави, повідомляє Сергій Якимчук. До числа учасників потрапили тенісисти з Києва й області, Дніпра, Херсона, Чернівців, Івано-Франківська. Турнір відбуватиметься впродовж 3 днів. 1 і 2 змагального дня у Андрія Островського планується 12 зустрічей, 5 травня – 3. Чоловічий волейбольний клуб «Новатор» став бронзовим призером чемпіонату України серед 9 команд Суперліги. Останні зустрічі фінальної серії, повідомляє директор команди «Новатор» Іван Терещенко, відбулися в Хмельницькому, де місцевий клуб переміг вінницьку команду «Серце Поділля» з рахунком 3-2. Нагадаю, в минулому році «Новатор» посів четверте місце в регулярному вітчизняному чемпіонаті. Наразі це все, що встигаємо вам повідомити. Зустрінемось о 8:00.